Добрий вечір. У прямому ефірі програма «Під абажуром», і я вас запрошую сюди до нас. Ми сьогодні будемо говорити про гумор як явище, про філософію гумору, про природу гумору. Взагалі-то гумор, він має свій такий еволюційний зміст. Він якось от полегшує, власне, людям сприйняття якихось негативних емоцій і полегшує от усі ті негаразди в житті, які ми з вами маємо. Ну, якщо так говорити, то без сміху взагалі життя тьмяніє, воно губить якісь кольори, і це просто перетворюється у таке нудне існування, власне. Давайте якось спробуємо і давайте якось вчитися тому, щоб радіти життю і сміятися. Сьогодні вечір під абажуром ми з вами проведемо з доцентом Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого, режисером, актором, людиною, яка професійно займається гумором, Володимиром Павловським. Привіт. Привіт. Доброго вечора всім. Дивись, Вов, ми з тобою діти радянського часу. От. І прекрасно знаємо, що тоді можна було, чого не можна було, над чим можна було сміятися, та, що було заборонено, була певна цензура. Тим не менш, саме той період він настільки виховав і виростив, можна сказати, от у цій забороні дуже багато різних і прекрасних і авторів, і артистів, і гумористів. Якщо б ми з тобою от торкнулися, власне, яким був гумор того часу, і що це було за рятувальне коло не тільки для митців, але й для людей взагалі, то що би ти про це розповів? Ну, я хочу сказати, ти так говорила про аспект гумору філософський і соціальний. Я хочу сказати, що взагалі це Всевишній зробив нам такий класний подарунок – сміх, який як місточок для мене до віри, надії, любові, оптимізму, боротьбі з різними нагараздами. Я пам'ятаю, знаєш, був шикарна вистава в театрі Франко, вона дуже багато років йшла. «Тев'є молочні», як «Шоломалейхіме». «Поминальна молитва». І, да, і так ще називали «Поминальною молитвою» в Лінкомі московському, різна назва. І грав відомий геніальний актор український, царство небесне, Богдан Ступка. І там, ну, історія про те, як живуть євреї в українському селі, вони дружать, діляться хлібом, молоком, а потім оця чорносотина зараза російська, такий аналог руського міра, виганяють їх просто дуже жорстоко. І там плачуть всі, в фіналі плачуть всі, і українці, і односельчани, і євреї. Вони сидять всі на клунках, поліцмейстер так сльозу пускає. І от вони сидять, і куди йти? Вічний такий млечний шлях, образ вистави, вічний шлях єврейського народу. І там бабуся така, актриса років 80, персонаж, щось таке смішне сказала. Я вже не пам'ятаю. Ну, це по п'єсі було. Це по п'єсі. Це вона сказала, і там фінал вистави, така крапка ідейна. Оцей сміх йшов 2-3 хвилини, що для сцени це рекорд. Це не просто сміх. Це метафора цього віри, що все буде, от ми звикли, так буде, а що робити? Тобто, коли ми вже над цим посміялись, то це не вже є так страшно. Сміх якби блокує ці негаразди, він як переносить нас в цей оптиміст. Тому що іншого шляху немає, що вмерти, треба жити, треба виживати, треба вірити, надіятися. Ну і взагалі сміх – це така категорія дуже цікаво в плані соціальному. Завжди була якась опозиція сміху з владою. І якщо говорити, тут дуже багато можна говорити. Тут багато філософських якихось трудів написано. Якщо говорити про великого Мольєра, то так не сподобалося всім Тартюф знаменитий, що церковники, попи навіть заборонили. Під забором похоронили, так? Да, під парканом похоронили, заборонили на цвинтарі хоронити. Це, бачите, проблема. І навіть говорили в Росії, взагалі немає такого поняття сцени, позорище. Це відносилось до цього як до якогось гріха. І ганяли цих бідних скоморохів, і розривали ляльки в Італії, Пульчинелли там. Панча в Англії, Гільньоля в Франції, Петрушка в Росії. Вони говорили, наскільки правду. Народ хотів, щоб вони перемагали в цих сюжетах, щоб вони знущалися. Це така сублімація, перенос на те, що от нам дістається від цих, як кажуть російською, власть імущих, да, цих панів. То ми вам творче зробимо. До речі, був випадок, коли
на площі Лондона, там Джуді Панч, такі персонажі грали, і вирішив актор поміняти фінал, що його там зробили судити треба, що він такий, вони всі такі, знаєш, неоднозначні персонажі, там багато і вад у них. І глядач не прийняв, каміннями роздовбав, розкидав, розбив ширму, побив акторів, і вимагали, всі кричали, це було до вбивства дійшло, щоб він переміняв фінал. І вони знову зіграли цю інтермедію і зробили фінал, що він всіх переміг. Я зараз хочу звернутися до наших глядачів, ви дивитеся прямий ефір, телефони ви будете бачити на екрані. Ви можете до нас телефонувати, якщо вас хвилює, от, власне, тема гумор, і гумор у нашому житті, і сміх, і, можливо, вас якимось чином гумор дійсно врятував колись, та, або ви якось по-інакшому ставитися до якихось життєвих ситуацій, то, будь ласка, телефонуйте, ми з задоволенням вас послухаємо. Я все ж таки говорила про період соціалізму, та? От, про той період, коли в творах акторів і письменників, і артисти, коли, та, якимось чином все ж таки намагалися висміяти той тоталітарний режим, висміяти владу, і якимось чином намагалися шляхи виходу з цього. Ти знаєш, це дуже цікава тема, блискуча просто. От був період, коли ми просто були в такому захваті, в такій ейфорії від цих романів «Замятіна», «Миє», «Булгакова», «Собаче серце». Я до сих пір ходжу під таким враженням, шоком, «Котлован» Платонова. І тут появляються лицедії Полуніна. Ну, неймовірно талановитий колектив на чолі з таким лідером. І говорять маленькі мініатюрці через гумор, через клоунаду. А клоунада по такому інтелектуальному, як це кажуть, мірилу Q, вона перше місце займає по розумних хлопцях, які цим займаються. Тому що там така і несказання. Квітесенцію знайти змісту життя через гумор філософського якогось узагальнення, якихось тенденцій, це дуже важко. І він там пам'ятає, що цей тема залізної завіси, хоче взяти шарик, нельзя. Все, ми зараз подивимося, чекаємося. Ми зараз це побачимо, і я хочу нагадати і нашим глядачам, і тобі, власне, оці мініатюри. Давай, ми її подивимося. Що ти скажеш? Геніально. Просто. Просто клас, дійсно. Класно. І ця філософська думка, вона, бачиш, через сміх, вона не дидактична якась, там нав'язана, це погано, режим. І наскільки все читається, скажи? Читається. Давай ми все ж таки ще поговоримо про вплив гумору, вплив сміху на здоров'я людини. Теж велика тема. Велика, дуже. Ми зараз тобою таку трошечки поскакаємо, але хочеться закцентувати на деяких моментах. Ну, взагалі, і дисертації пишуть зараз, і дослідження серйозні в темі гумору і здоров'я, і кажуть, хто багато сміється, імунна система блискуче захищається в людині, і дихає людина правильно. Що значить правильно? Хоровики правильно дихають, діти правильно дихають, а ми неправильно. Діафрагму
Оце масаж і того, що всередині. Під час сміху. Під час сміху це такий масаж всієї дихальної системи, всієї, оцей, як кажуть, брюшної полості. Да? І лишній адреналін вимивається, і 40 м'язів працює. Кажуть, та я в мене і так працюю, я там мию пол там, чи посуду, ні. А ти знаєш, по суті, в принципі, не так вже і давно, от в такому масштабному розумінні цього слова, оця сміхотерапія з'явилася. От був дуже цікавий випадок, як на мене, це був американський журналіст Норман Казіс. Він, в нього була хвороба кісток, і там з м'язами пов'язано. І йому лікарі поставили такий діагноз і сказали, що з 500 чоловік виживає лише один. Але він, звичайно, для нього це було, він вже тоді не міг рухатись, нічого, але він почав студіювати різні наукові статті про гумор, про сміх, взагалі про вплив емоцій на фізичний стан людини. І коли він побачив, наскільки результативно це діє на людей, то він, ну, його відвезли в готель. Фільми, комедії, різні там вистави смішні і так далі, він буквально через 2 години сміху відчув, що він зміг хоч трошечки порухатися. Він дійсно вилікувався от, через 2 роки. І, до речі, от його називають людина, яка розсмішила смерть. І от після, він до кінця життя вивчав цей вплив емоцій позитивних на фізичний і душевний стан людини, і завдяки і його вже вивченню і з'явилася така і певна наука, яка лікує гумором. Це дуже серйозна справа. Це серйозно, і це сміхотерапія, і зараз дуже багато вивчається в Канаді, в Америці. Там можна ще навести такі дані, що там, наприклад, 5 хвилин сміху. Ми коли сказали стакан сметани, то 5 хвилин сміху – це 30-40 хвилин відпочинку повноцінно виявляється. А ще мене от здивував теж такий факт, що сміх настільки є індивідуальним, от як аудіовідбиток сміху в людини. Це те саме, що і відбиток пальців в людини. Тобто він настільки є дійсно індивідуальним. Ну, це такі от речі. Достоєвський говорив, взагалі людину, її душу, взагалі якість морально, етично видно по сміхові. Як вона сміється, зразу видно, яка це людина. Ми, для тих, хто не знає, я вже зараз трошечки привідкрию завісу, що ми з Володією є такий гумористичний дует, солодка парочка. І також працюємо професійно в жанрі гумору, тобто у нього є викладацька робота, і отак трохи ще відводимо час на гумор. І у мене так само є робота на телебаченні, яку я дуже люблю. І так само є гумористичний дует. Ми вам зараз теж покажемо фрагмент з нашого виступу, і потім декілька слів про це скажемо. Послушайте, а вы не пробовали сказать ей, дорогая? Как? Ну, дорогая. Вместо выдры? Да. Зачем? Она не будет посылать вас к психиатру. А мне что, трудно сходить? Не понимаете? Ну мне что, трудно судить для жены. Для жены, я же люблю ее, для нее. Что хочешь, сделай. Значит, у вас с женой все нормально? Все нормально. Раніше колись період взагалі, коли дуже був популярний такий жанр, як пародія. Та? Оце коли розвал Радянського Союзу, перехід до незалежних вже держав. І на сьогодні цей жанр майже пішов десь, його майже немає. От, що сьогодні потрібно глядачеві, як ти гадаєш? Знаєш, я подумав, що зараз потрібен чистий сміх, якісний. Не пародія на якихось політиків, там, зірок.
Період, коли ми хотіли сміятися над Сталіним, Брежнєвим, там, я не знаю, Кучмою. У мене був заочник, який блискуче робив пародію на Кучму. І на Ющенко, і так далі. Але зараз, мені здається, наскільки пішла потужна інформація і по телебаченню, і клани, ми знаємо, які там політичні, і опозиції всякі, і так далі. Що зараз народу цього вже якось і не треба. Мені здається, що зараз таке пішло трошки міщанське мистецтво і сміх, яке не говорить про злободенні проблеми, а про вічні проблеми. А вічні проблеми – це йдуть від якоїсь якісного твору, незалежно, чи це комедія в театрі, чи це мініатюра. Ну, власне, те, от Альтова ми граємо, те, що це його, от, бачите, в принципі, да, речі. Це філософська річ, яка вона вічна. Дуже легко сміятися над злободенністю, над якимось персонажем чи якимось подією дня смішною. Це такий кавковський підхід. До речі, в цьому розвивається і квартал Зеленського. Але мені здається, що зараз такий час більше такого абстрактного. Про чоловіка, жінку. Я люблю гумор, такий інтелектуальний гумор, як письменницький, так. До речі, пародія, от ти сказала, вона народилася як жанр, як інтелектуальний гумор. Це був пародія на стиль поетичний. Пам'ятаєш, «Вокруг сміха Іванов»? Це був пародія на вірші, і це поряд з піснею, якщо переклад, поряд, пародія – це поряд з піснею. Це поряд з тим стилем. І люди, які такі були, як кажуть російською, зашльонні, да, як це, до поезії, вони відчували насолоду оцих якби невідповідностей, от як він написав і як пародіють. Зараз це зійшлося пародіювати там особистостей, Пугачову, там, не знаю, кого. Пісенна пародія більше, так? Пісенна і пластична, «Встала Алла піску», пам'ятаєш. І розмовна Галкін. Воробей володіє більш таким синтезом всіх жанрів. Ну, мені здається, що це трошки вчорашнє. На концерт якого артиста ти би пішов? Гумористично? Ніяко. Я пішов б на серйозну виставу. Чому? Тому що люди, які займаються гумором, я викладаю естраду, і це як частина режисури естради, вони дуже всі серйозні. Ти бачиш по мені? Як Хазанов, він не підпускає. Це дуже серйозні люди, і клоуни, вони такі тирани в сім'ї, до них не підходять. Юмодис наш, юмор – діло серйозне, ну, да. Студентський колектив. Ніколаю Лукінюку привіт передаємо. Привіт, наше місто з традиціями великими гумористичними. Ну, три товстуни, Жора. Так, да, до речі, там, да, і хлопці пішли так гарно в люди з КВК. Все нормально у нас з гумором. Альтов казав, от в Хмельницькому я здивований, які інтелектуальні люди тут. І так ловлять, а в нього гумор філософський. Може, тоді були на концерті його, да, і з ним, да, спілкувалися, да. І дійсно він дуже глибока людина. Якщо б ми з тобою торкнулися теми, знаєш, за будь-яких часів, власне, були королі і були шути. Шут. Хто це? Клас. Того, що це і раніше було, це і зараз є. Зараз це не немає, на жаль. Розумієш? Ти задала питання, щось про Путіна подумав. Якби в нього був шут, тобто люди, які відтіняли його цю абсурду, цей дурість. Дозволяли собі говорити його говорити правду? В масці шута. Це ж маска, придуманий образ. А дурачку все можна говорити. А дурачок Ліру, великий трагедії Шекспіра, говорив правду. Мужичок, ти немножко не то ділиш. І вичищав ці стереотипи, ці помилки, і довів його до очищення морального. Мені здається, Жириновський, який при ньому є, то це якась така, знаєш, ізвращена форма. Ні, це не шут. Шут, блазень, от шут – це певний, якби, міріло правди. Це якийсь мілкий провокатор, який, до речі, образився на те, що в Думі мало місць зараз. Ну, це не серйозно, розумієш? Це не той шут. Це шут, коли починається в Росії, немає сатири гумористичних, це вже дзвіночок серйозний. Не дай Боже, у нас. Тому що при Януковичі навіть дозволяли це все робити, тому ж квартал. Якщо цього не буде, це дуже погано буде. Оці шути в такому позитивному значенні, вони потрібні нації. Гумористи, письменники і так далі. Тому що від трагедії до фарсу один крок. І ми маємо побачити абсурдність поведінки цих політиків. У нас, до речі, є шут. Хто, як ти думаєш, в парламенті? Я знаю, хто.
Ти Шкоди маєш на увазі? Ну, да. Да? Ну, я знаю, він не при королі начебто. Ну, тут так, така тема. Я підготувала ще один епізод, який дуже би хотіла, щоб от той промінчик, який зараз ви побачите, щоб він увійшов в серце кожного з вас. І щоб та доброта, але в гумористичному жанрі такому, також оселилася, ну, в кожному в домі. Навіть ніхто не знає, що зараз буде, але це давній номер, і я пропоную вам його подивитися. Сьогодні багато є серед молоді тих людей, які займаються гумором, як в якості написати якийсь гумористичний твір, так і в якості вже артистичному. Якщо б ти би їм порадив, власне, і сказав принципи гумору, що робить смішним? Є один принцип – це або відсутність норми, або принцип невідповідності. Ну, що таке принцип? Ну, це як ми звикли по якихось канонах жити, правилах, а тут все навпаки. Ну, візьми зараз, включи нашу Верховну Раду, Полечку, як вони б'ються, і зроби швидкі якісь кадри, і буде смішно. Це коли, ну, наприклад, я працював Дідом Морозом, і діти коли з'являлися, я кидався під ялинку, передьоргував затвор посуху, та-та-та стріляв, вони сміялися, не могли заспокоїтися. Потім віталися зі мною, медвідь мене тиснув за руку, я дуже плигав від болю, всі дули. Потім з мамами танцював майже еротичні танці, як Дід Мороз. Тобто всі звикли, що відповідний дід – це певна якась норма. Ходить такий резонер і говорить, там, до, з Новим сідає роком. Сідає на стільчик, йому розповідають віршики. А я казав, невідповідність в тому, що я казав, загадайте мені загадку. Не зимою, літом, одним цвітом. А я так реактивно. Телевізор. Ілі папа після получки. Ну, буде прикладу, там, я не знаю, бомж буде говорити якоюсь вишуканою літературною мовою. Вишуканою літературною мовою про великі аспекти. До речі, дуже смішно, ляльковий номер, коли зробили, діти сиділи на таких унітазиках. Ну, студенти твої? Ні, ні. Це в лялькові «Люди і кукли», Кемерівський театр русський. І там вони говорили дуже складні проблеми про батьків. Оце невідповідність серйозної розмови дітей, оці всі зрізи, їх дуже багато. Коли у нас студентка, яка, ну вибачте, про жінку так погано, про дівчину, кілограм 100 вона так важила, от, і говорила на повному серйозі, що вона ходить на кастинг, хоче бути супермоделлю, ну так, я трошки їх хочу пояснити, що якось, ну давай, розвивайся нормально, ти талановита в іншому напрямку. Вона вірила, там з нею всі сміялися, це дійсно смішно. Не етично сміється, але це вона там вірила. Це невідповідність, про яку ти говориш. Оце невідповідність, да, норми. Тому що норма – це, ми знаємо, 90, 60, 90.
І вроді логічно, а тут нелогічно. Володь, я перепрошую, але у нас просто завершується ефір. Да. І да, я дуже дякую тобі за участь. Рада була тебе ще раз побачити і, власне, от в такому форматі поговорити про гумор. Дякую тобі. І вам дякую. Смійтесь на здоров'я. Та, усміхайтеся, панове, серйозне обличчя – це ще не ознака розуму. Усміхайтеся. Це казав Янковський Олег в образі барона Мюнхгаузена. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення. Ви дивились програму «Під абажуром». Ще побачимось.